Сьогодні розпочали підготовчі роботи до реконструкції фігур Мазура у Хмельницькому парку Шевченка. Першою відновлять фігуру риба-кит. За словами виконуючого обов'язки директора вищого професійного училища номер 11 Василя Салізара, у роботі застосують піскострумний апарат – спеціальний пристрій, який виготовили учні власноруч з балонів з-під газу. Будемо знімати краску для того, щоб можна було покрасити, щоб вони мали привабливий вигляд. І разом з тим будемо проводити зварювальні роботи, ремонтні роботи. Ми будемо їх і ґрунтувати, і красити автомобільними красками, такі, що вже на довготривалий період будуть експлуатуватися і не будуть потребувати ремонту. Анна Мостовюк з 5-річною донькою приїхала до батьків з Полтави. На її думку, фігури варті реконструкції, але свою доньку Лізу вона туди не пускає, бо не впевнена у їхній безпеці. Ці фігури, вони дуже відрізняють наше місто від інших, тому що я не бачила в інших містах, де була, такі гарні фігури. А з іншої сторони, це, я вважаю, що це більше для дорослих дітей. Це, можливо, для дітей вже з 10 років, які більш обережні, а для маленьких дітей, то це трохи небезпечно. В парках має бути безпечно для дітей. Знайти підрядника для реконструкції фігур Мазура в парку Шевченка було проблематично. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Робота не дуже прибуткова, і ми маємо проблему з тим, щоб знайти підрядну організацію на виконання тих робіт. Торік підрядник, який виконував роботи в парку Чекмана, відмовився робити цього року. Зараз попросили 11 училище. Цього року на то виділено 200 тисяч гривень. Розпочнемо з двох фігур «Риба», «Кит» і «Бабка». І, в принципі, якщо буде можливість надалі підрядної організації, то будемо продовжувати інші фігури. За словами Василя Салізара, цієї суми недостатньо, оскільки в процесі роботи виникають незаплановані витрати. В процесі роботи виникають ще інші такі моменти, де виявляється вже надто пошкоджені деталі, надто пошкоджені елементи цих фігур, які потрібно вже відновлювати, десь щось виточувати, десь щось вирізати на плазменній ризці. І я думаю, що ми з цією роботою справимося. Виконувати будуть її майстри виробничого навчання. Разом будуть приймати участь наші учні. Василь Салізар каже, майбутні випускники виконують переддипломну практику рихтувальника кузовів автомобіля. Реконструкцію фігур Мазура в парку імені Тараса Шевченка планують завершити до середини червня цього року. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.